так, починаємо. Ну, війна почалась 24-го, 4 ранку, ну, вже почули взриви, ну, в Ізюмі не було. 4 березня почали нас сильно бомбити. Ніхто не вірив, що Росія нападе на Україну. Збрив в Скопі, взяли повітря зривом, обчас. 9-го вранці, я з жінкою, готували наверху, принесли, ми поснідали. Внизу. Квартира була повністю без вікон, без дверей. Внучка Аріна каже, дедушка, принеси чай. Він виходив вен, йшов про чай нагору. Якщо б та летецька апума спадла о секунду позиць, так уж би був моц венку. Він був někde тай на тих сходах, а того захранив. Жена Наташа каже, Міша, я з тобою. Он říká, ano, počkám na tebe, v tom ten úder a ona tam teda zemřela. A jeho to zavalilo, byl tady asi půl hodiny. Привалює ноги. Нічого я не пам'ятаю. Коли прийшов в сознання, став кричати Наташа, Оля, те ніхто ніде не. Я зрозумів, що їх завалило сильно. Тим, що кинувся виходить, не можу вийти. З одного боку цегли, з другого блоки. Витягнув одну цеглину, трошки розшатав, ну, потім виліз. Так сам видів, власне, з обоурених тих підпатернутих на образок. Це, видите, так.